Зала Покровського центру творчості та дозвілля ще ніколи не збирала такої кількості однодумців. Всі вони суворі та міцні, сильні та сміливі і прагнуть одного. Як і всі, щоб вже ситуація стабілізувалась, як-то все вже определилось і наконец-то наступив мир. Перейти, так скажем, може, на другую профессию или избавиться от этого момента ожидания, вот, что может быть хуже. Хочеться, щоб вже не було ніяких ні розмов про війну. Хочеться миру, хочеться злагоди, добра. Хочеться, щоб люди посміхалися, діти, батьки, бабусі, дідусі. У кожного, хто був сьогодні в залі, свій шлях до рішення стати військовим. Як правило, на такий вибір свого часу впливав хтось з близького оточення, хто мав вагомий авторитет. У мене був приклад, це мій рідний дядько, який вже пенсіонер, але він був військовослужбовцем. Я дивився на його приклад, його відношення до життя, його відношення до своєї форми. Мені подобалась військова форма. І в 93-му році я вступив до лав військового ліцею. Присутні в залі звикли до життя за розкладом і дій за наказами. Люди з погонами – це особлива каста. Вони завжди тримають своє слово, мають гордість і величезну любов до рідної землі. В связи с сложившейся обстановкой напряженной, этот праздник мы должны праздновать открыто всем миром, и чтобы все видели, что наши войска в надлежащем стане, городская власть, все жители, вся громада поддерживают военных. Поэтому поздравляю всех военнослужащих искренне с этим праздником, желаю крепкого здоровья всем. Солдати Збройних сил України отримали сьогодні почесні грамоти та подяки з формулюванням «за досягнення високих показників у діяльності та високу професійну майстерність». Художню наповненість свята забезпечили учні та викладачі Покровської музичної школи, продемонструвавши винуватцям свята свої кращі номери.